Гроші господарства області зможуть отримати у вигляді спеціальної бюджетної дотації за збільшення корів молочного, м'ясного та комбінованого напрямів продуктивності власного відтворення, розповіла завідувачка сектором Департаменту агропромислового розвитку та економічної політики ОДА Людмила Костюченко. З її слів, на цей напрямок програми з обласного бюджету виділено 500 тисяч гривень. Спеціальна бюджетна дотація надається за приріст поголів'я корів молочного, молочного, м'ясного та комбінованого напрямку, за які утримують на 1 січня поточного року. Це дуже важливо сільськогосподарським підприємствам не менше як 30 голів і фермерським господарствам не менше як 10 голів. Дотація надається в сумі 2 тисячі гривень за кожну прирощену голову власного відтворення, що дасть змогу наростити обсяги виробництва молока та м'яса яловичини, поліпшення ситуації з зайнятістю сільського населення, самодостатністю територіальних громад. Голова Асоціації фермерів області Олександр Шегеда іншої думки про цю програму та компенсацію за кожну прирощену корову у власному господарстві. З точки зору розвитку фермерства як такого, це дійсно нічого не вирішує, тому що якщо говорити про приріст поголів'я, починаючи з 10 корів, і чому з 10 корів, чому не з 3 корів, чому ж не з нуля, тому що, наприклад, фермерське господарство могло б, яке і не займалося на сьогоднішній день тваринництвом, забажало б розпочати цю тему, і розпочати цю тему навіть серед року, купивши 10, 15 чи 5 навіть нетелів, і мати вже приріст. Чому воно обмежене в отриманні таких, скажімо, преференцій від області чи від держави? Ось ці нюанси, я не знаю, чому не враховувалися. Володимир Шолдрук, Сергій Базилюк, Ольга Топольницька. Новини Житомирщини.